Христос Воскрес, шановні глядачі телеканалу ЄмСту, знову ми з вами зустрілися в нашому ефірі телепрограми Духовне Джерело. Сьогодні програма у нас Великодня, програма святкова Пасхальна. Часто густо священнослужителю віряни задають один і той самий, той самий вопрос питання щодо святкування Пасхи. Він лунає так. Чому святкування Пасхи в різні роки є різним? Чому не співпадають місяці, дні, тижні і так далі? Сьогодні ми на цю тему. Хочемо з вами поговорити, і моїм співбесідником буде кандидат Богослов'я, постійний наш гість, священник священик Отець Олександр. Вітаю вас в нашій студії. Гарно дякую за те, що погодилися прийти, викроїли час у свого графіку. Відразу нагадуємо вам, шановні глядачі, на своїх телеекранах Ви бачите електронну адресу, на яку ви завжди маєте можливість надсилати свої електронні запитання щодо проведення наших телепрограм. Також ви бачите адресу і пархіального управління в місто вулиця. Цей прихальна 12, на яку ви завжди можете надсилати свої письмові звернення та запитання. Відразу вам нагадую, що. Всі телепрограми духовне джерело, які е, виходять в ефір е, телеканалу. Ви маєте завжди можливість переглянути на офіційному відеоканалі Мукачівської православної єпархії Сінопсіс ТВ. Він знаходиться на нашій офіційній платформі е, m-church.org.ua. Будь ласка, е, відвідуйте, дивіться, е, задавайте питання через е, всі е, можливі засоби досі ще служителів. Ми гарно дякуємо, що ви є з нами в цей час. Передусім користуйтесь. І нагодою вітаю всіх вас з Воскресінням Христовим. Бажаю вам тільки одного, щоб Господь був особистим Богом вашого життя, щоб ви йшли завжди крок в крок з його думками, з його волею, і тоді все в вашому житті буде добре. Отже, тема нашої сьогоднішньої програми: чому святкування Пасхи є таким різним? Отець Олександр, люди часто задають таке питання. Дійсно, з одного боку, людині незрозуміло. Людина починає приходити в храм. Для деяких людей це є дуже важливим запитанням. Отже, як бути. Ну, тут якби фундаментальним поняттям є час. Чому час розподілений таким чином, що це саме велике свято святкується в різні роки і в різні дні. І, звичайно, в цьому відношенні відповідь дуже чітка. В Біблії сказано, що для того, щоб люди орієнтувалися у часі, сам і для цього було створене велике світило і мале. Так, велике там біблі гарно сказано: створене велике світило і мале. Велике світило це сонце, а мале це місяць, луна. А оскільки вони визначають часовий ритм, то, звичайно, вони відіграють тут таку головну роль. Чому саме в такі дні святкуються наші певні свята? Так що, бачите, є. Ну, про це ви багато вже говорили, до речі, що є так званий сонячний цикл, велике світоло безпосередньо приймає участь у розподілі часу і є мале світило Луна місяць. Якщо брати сонячний цикл, бачите, тут також чітко визначено, ми знаємо прекрасно, що ми, Різдво Христове, святкуємо в один і той же день, так? 25 так? 25, децембрі, 25 грудня. А до якої кульмінаційної точки воно прив'язане? Це 25 грудня, до певної астрономічної кульмінаційної точки. Тобто бачимо, що в наших святах безпосередню участь приймає космологія. Вся вселенна, астрономія. А оскільки астрономія це чітка наука, тут чітко визначено і математично, коли що відбувається, це гарненько вивчено і так далі. І так далі. І тому, як вже говорити про розкривати сьогоднішню тему, то ми можемо чітко визначити, що Різдво Христове, як один із таких праздників церковних, має постійну дату. І воно прив'язано до кульмінаційної точки зимового сонцестояння. Це 22 грудня. Це астрономічна точка. А що відбувається 22 грудня? Сонце починає зростати в образному вигляді. Так-так-так, тобто, Люди кажуть, набирає силу. Набирає силу, воно зростає. Це, так би мовити, у фізичному аспекті, в астрономічному це кульмінація астрономічна. Коли Сонце піднімається, зростає його інтенсивність, а в символічному, в духовному це означає, що починається прямування до життя від того мінімума зимового, від темряві ночі, яке особлює смерть взагалі, то піднімне до цього. І дуже цікаво, що цей астрономічний імпульс відчували всі народи, і древні народи відчували. І ми знаємо із історії, що 25 грудня був праздник великий у народів дохристиянських, язичницьких, який Дє Соліс, День Сонця, перемагаючого. А чому? Тут і математика присутня, тому що за три дні від 22 грудня до 25-го сонце піднімається на 1 градус. Ціле число. Бачите, як тут все поєднано – астрономія, оці обчислення і так далі. Це гармонія, як вони зафіксовані в цьому символічному образі. Це праздник всеперемагаючого сонця. Це, по суті, вже якби ну, перший сигнал до весни. І тому древні народи дуже так святкували цей праздник радісно і так далі. Ось. Ну, А Вселенська церква, наша, вона мудро поступила. Чому мудра? Тому що оцю радість, яка вже була присутня, треба було спроєктувати із фізичного аспекту на духовний. Іде сонце з востока. Про це прекрасно і тропарь наш рождественський. Господь сонце з востока народжується для того, щоб нам принести цю радість уже не тільки в фізичному аспекті, що прийде весна, буде тепло, а вже в духовному, що це по суті тепло вже такого духовного змісту. Що ми будемо радіти не тільки природі, яка буде відновлюватись, а будемо мати вже вічне блаженство в житті вічному. І бачите, як церква гармонійно поєднала кульмінаційну астрономічну точку в даному випадку, сонячну, скажімо так, фізичну сонце зростає по інтенсивності і духовну, як вона, оцю язичницьку духовність, спрямувала вже в церковну, в християнську і, будь ласка. Так що... Христос це богочоловік, це антропос. І тому, коли виникає питання, коли ж він народився, це ж не людська біографія, тому що Христос це космос, це вселенна, це Вселеної, цар вселенної, Господь Господствуючий, цар Царствуючий. Так що, коли він міг народити, звичайно, його народження це космічна подія. Ну і в новому завіті про це прекрасно сказано, що не біографи знали, не історики, щоб зафіксувати в такому-то місці такого то числа, народився така, така видатна людина, а космос зафіксував. Космос. Він фіксатор. І це дуже важливе значення. Це космічна подія. І про цю космічну подію хто тільки міг узнати? Професіонали? Які займаються космосом, вивчають його і так далі, знають, що там. Будь ласка, і Господь відкрив, що ж, космічна подія відбулася і так далі. Так що і в духовному змислі тут це дуже логічно. Якщо і праздник Пасхи, ну що тут скажеш ще праздник праздників? Пасха це взагалі омега. Якщо Різдво це, скажімо, Альфа, послід, це Омега. І, звичайно, вже в праздники Пасхи мають приймати вже два світила. Не тільки велике і мале. Це визначальність. Навіть в астрономічному аспекті чітко визначено, що таке Пасха. Що космос у всій повноті, що і велике світило приймає участь. Без, безумовно, це само собою ну, Сонце, це, це все. І луна, мале також приймає. Тому є дві календарні системи. Ну, ми знаємо, сонячна і лунна. Одні народи по сонячній жили, як Древній Єгипет, звідки наш календар, цей Юліанський, і Григоріанський, це кажуть, скільки там днів у ньому, і так далі. А інші народи по лунному календарю, також і лунний календар, і так далі. Тому що Луна, місяць, він також підкоряється чітким астрономічним ритмам. І тому, бачите, вже Пасха, як праздник праздників, тут вже. Присутня і сонячна система, а як, в, якому, в якому аспекті вона присутня, яка тут астрономічна кульмінація? Це весняне так? 22 березня. А що таке 22 березня з астрономічної точки зору? Це коли ніч і день одинакові. Тому що після Різдва день починає зростати. Ніч зменшуватися. А 22 березня вони вирівнюються. Оце кульмінація дуже образна, коли перемагає день. А що таке перемога дня? Це перемога життя, це, по суті, фізичний аспект Воскресіння. Тому що весна це пробудження. Природа і так далі розвивається. Ця дата є крайньою щодо ранньої Пасхи, вона не може бути раніше. Ну, Бачка, це вже буде аспект чисто такий, вже, як ми скажемо, церковний, а ми говоримо зараз про астрономію, як це все співвідношення, як воно гармонізує. Тобто, 22 березня це кульмінаційна астрономічна точка, коли день і, і вже дорівнює ночі, а потім вже він буде перемагати. По суті, це початок перемоги дня. Ось це в астрономічному аспекті. У ну, фізичному це що день уже буде більший, він буде збільшуватися. І, звичайно, ця кульмінаційна точка є точкою фіксації по відношенню до установлення празника Пасхи. Тому що тут і сонце приймає участь 22 березня це сонячний цикл. А як же бути з місяцем? Яку участь тут місяць приймає? Питання виникає. Як тут бути з місяцем? Ну, да, з сонцем ясно. Воно починає, ну, переможе, тому що день більше. Воно більший час присутній з нами. Менше ночі, де коли сонця нема. І більше часу, коли воно вже є. Це перемога, це радість. Це свого роду повнота. А як же бути з місяцем? Ну, яке повняття, як повнолуння. А що таке повнолуння? Це коли воно в повноті своє себе показує, луна. Це також астрономічна кульмінаційна точка зору, точка відліку. Яка вказує на певну повноту. Так що бачите, сонячний цикл це перемагає день, а місячний цикл, коли луна повністю себе показує. Це повнота завершення якогось циклу астрономічного, історичного історія спасіння Христос приходить а Омега і духовного. Тому що саме цей аспект є, якби. Завершенням тої місії, з якої прийшов Христос на землю для того, щоб воскреснути. Так що, бачите, тут уже в празднику Пасхи поєднуються ці два цикли астрономічні, сонячний і місячний. Але проблема в чому заключається? Є такі поняття, як фази луни. Вона по різному себе показує. Чому? Сонце обертається, земля обертається навколо Сонця. Траєкторія проста. Ну, Вона еліптична, вона не, це не ідеальний круг, а по еліпсу. Це Кеплер доказав, що наша планета вона рухається з різною швидкістю. Чому? Якщо вона рухалась навколо Сонця по ідеальному кругу колу, то, звичайно, а коли це еліпс, витягнутий круг, то, звичайно, чим ближче до Сонця, скорость зростає і так далі. Ну, Це астрономічна модель. Ну, Вона досить ну, проста. І тут однозначно, і тут постійні дати. А з місяцем як бути? Тому що траєкторія місяця дуже складна. По-перше, він обертається навколо Землі, і по-друге, він йде за землею і обертається навколо Сонця. Тому його траєкторія взагалі математично така складна. І в цьому питанні виникає оце, що ці фази вони мають певний діапазон. Прояву, це змінна величина, якщо виразитись математичним законом. Це така змінна величина, яка має певний цикл. Як ви правильно відмітили, є рання точка і пізня. І від цієї точки до, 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 від першої ранньої точки до пізньої, оці всі фази міняються. Повнолудня виникає, ну, скажімо, в різні дні і дати. Це чисто астрономічний аспект. Оскільки було постановлено, що Пасха. В астрономічному аспекті святкується після місняного рівнодення. Це кульмінація. Тобто це перша причина. Да, так, да. День зростає. А друга необхідна вимога, щоб було повнолуння. Оці дві місяць. події мають відбутися астрономічні. І ми з вами визначили, що це. З точки зору астрономії досить складне, явище співвідношення сонячного і місячного циклу. І тому виходить, що у нас ці дати вони різні. Це цикл. від ранньої, Це від мінімуму до максимуму, від початкової точки до кінцевої. Це якби ну, свого роду знаєте, математична модель. От є задана точка, початкова і крайня. Між ними оці фази йдуть, і там виникають різні. І не випадково навіть є формула. Ну, їх не одна тільки. Формули, математичні формули, як обчислюються дати Паски. Тому що там певні умови є. Це як виконати якусь задачу математичну. От задані такі величини вам і такі умови, що було по рівнодення після рівнодення і повнолуння. І тому тут співвідношення між цими подіями, коли повнолуння, і по відношенню до рівнодення. Ну, звичайно, повнолуння по відношенню до рівнодення може бути раніше. Ну і, звичайно, пізніше. Ну і там який такий випадок, коли раніше. Скажімо, якщо рівнодення припадає на 22 березня, так? на 22 березня, ну це кульмінація, а повнолуння припадає на 21 березня. І коли 22 березня це неділя, воскресний день. О, будь ласка, це саме рання, по суті. А всі інші, це вже ну, там діапазон від 22 березня до 25 квітня, будь-дві точки. І між цими точками якраз іде вже вже розклад цих днів, коли там Пасха виходить і вираховується. Ну, дуже гарно дякую. Тось, Олександр, за вичерпну просто, як завжди, енциклопедичну відповідь. Шановні глядачі, нагадуємо вам в ефірі телепрограми «Духовне джерело. Ми сьогодні з нашим гостем, оцим Олександром Гуком, говоримо на тему того, чому в різні роки святкування Пасхи є різним. Я напевно озвучу теж одне з питань, яке цікаве буде вам, яке ви нам надсилали до нашого ефіру. Як святкувати Пасху за межами храму? Взагалі, в церковній традиції є багато правил, відповідно до яких кожен християнин має себе не просто поводити, бо так пишуть правила, а до цього його спонукає його передусім світоглядне таке сумління. Паску проводити треба через розуміння того, що є Пасха. Квінтесенцією Пасхи є те, що Пасха це не стан кошика, це по-перше, і справа не в продуктах, а в стані душі. Простий народ говорить так: як ти провів піс, таку маєш і паску. Це дуже важливо, тому що для кожної людини її внутрішній стан відображається на її зовнішньому стані. Це по перше. По-друге, треба розуміти, що Пасха Христова. Це є величезне свято, в якому Господь приймає будь-яку людину. Іноді люди дорікають самі собі і говорять: от я постився три дні, а я лише одну неділю, а я весь піст. І відповідь таким людям Іоанн Златуз, на саму Пасху. Він каже, що ті, хто прийшов в одинадцяти годину, вони достойні Пасхи. Хто прийшов дев'яту, шосту, третю, п'яту, в першу теж достойні. І потім Іоанн Злату говорить квінтесенцію теж своєї думки. Він каже: навіть ті, хто постилися і не постилися, і ті достойні Пасхи Христової. Отже, Господь приходить для кожної людини, але це з іншого боку не означає, що не потрібно дотримуватися певних канонів, правил, посту і так далі. Господь любить кожну людину і Він воскресає для тих людей, які були до нього, в його епоху та для нас і з вами. Хтось скаже: Я не бачу фізичними очима Христа, правда. Але треба розуміти, що Господь апостолу Філіпу і Фомі сказав так: Ви «Ві віри Філіпу сказав, ти віриш у мене, особливо Фомі, тому що ти бачив мене, ти торкався мене, але блажені ті люди, які не бачили мене і вірували в мене. Це Господь говорить про нас. Отже, Пасха Христова це є стан душі, передусім, браті і сестри. Проводити Пасху треба передусім літургічно, богослужбово. Відвідуйте богослужіння, подякуйте Богу за своє життя, подякуйте за те, що у вас є Бог, який любить вас попри все. А вже потім відвідайте соціальні заклади, відвідуйте немічних, відвідуйте тих людей, яким немає кому принести хліба оплатити квітанцію за світло чи то газ. Відвідуйте тих людей, на яких ви ніколи не звернули увагу. Простіть свого ближнього. Пожміть руку тій людині, яку ви ненавидите. Це буде ваше святкування, можливо, перший раз в житті своєї паски. Можливо, ця паска буде не такою, як завжди ви до неї звикли. Це дуже добре. Отже, це означає, що ви крокуєте. Ви ваша траєкторія направлена тільки вперед. Тому святкування паски повинно бути передусім ось таким моральним. Потім ви повинні передусім, повторюся, взяти участь у таїнствах. Можна під час світлої сідміці причищатися і сповідатися. Про це теж не забувайте. Не забувайте про одиноких людей. Взагалі, в епоху князів, царів у цей день була повна амністія. Випускали на волю навіть, навіть таких закоренилих ув'язнених. Царі робили величезні справи милосердя, так далі. І так далі, і так далі. Ви спитайте, куди нам піти, будь ласка, в області є безліч інтернатів, безліч соціальних закладів, безліч лікарень, районних, міських, обласних. Будь ласка, поле для простору, для соціальної роботи дуже-дуже багато. Допоможіть тим людям, і це буде найкраща паска в вашому житті. Ми з отцем Олександром зупинилися трошки на нашій астрономічно-літургічно-історичній частині. Отже, ми прийшли до знаменника того, що святкування Пасхи повинно має свої правила. Правила астрономічні, астрологічні, історичні, теологічні і е, богословські. Отже, це має бути весіння рівнодення раз, має бути повний місяць е, календарний два. І е, е, це ще не все. Е, є ще е, певні аспекти того, після чого ми можемо святкувати Пасху не раніше і не пізніше. До цього ми повернемося в нашій бесіді. Отець Олександр е, є ще. З точки зору церковної сотеорології моменти, які виконав сам Христос. Він виконав старозавітню Пасху, але потім взяв в руки хліб, і він сказав: це нова Пасха, це нове тіло, це нова кров. Отже, про що йде мова і як це донести до наших глядачів? Бачите, тут вийшло, що сам історичний аспект цей земний рівень, який присутній у Ветхому Завіті, де також. Святкується Пасхи, як відомо, там також свої традиції і так далі. Це історичний рівень, який був прообразом майбутньої Пасхи. Так що дійсно історичний рівень має спроєктуватись у духовний. Так що в цьому відношенні Крах Христос це чітко і відмітив, що він приймає участь в історичній Пасті, старозавітній, але вже наповнює зовсім новим змістом, змістом універсальним, змістом, уже в більшій мірі духовним в тому плані, що це. Всі події вже спроєктовані не якісь історичні, скажімо, досягнення, історичну радість, таку земну, а спроєктовані вже у вічність. Там і саме у цьому відношенні і ця кардинальна зміна і відбувається. Що історичний зміст присутній. Це якби традиція, яка була, якій підкоряється Христос. Чітко там сказано було, що Він. Буде підкорений закону, буде виконувати цей закон від свого, як кажуть, дитинства, коли його там здійснюють над ними певні старозавітні обряди, обрізання і так, так далі. Ось, але в той же час тут вже йде кардинальна зміна домінант старозавітна історична Пасха, яка, по суті, має земний вимір, вихід із Єгипту, потім цей агнець Пасхальний і так далі. Це все про образи. Які вказують на те, що відбудеться та подія, яка вже буде спрямована у вічність через Христа Спасителя. І саме в цьому відношенні він це чітко і показав. Якби приймаючи участь у пасті, старозавітній, він вже чітко вказав, що омегою і метою історії спасіння, Месії, про яку говорили це саме він, присутній вже не як прообраз, як старозавітна паска, а сама істина паска, це якраз є і яку він. Якби установлює, і яка вже буде, буде мати Всесвітнє універсальне значення. Це Пасха для всіх народів, не тільки для якогось окремого, а для всіх. І ця Пасха буде мати не стільки фізичний аспект, про що ви чітко сказали, що тут співвідношення дуже гарне, що смис Пасхи заключається не тільки у змісту Кошика, да, а в тому, щоб була відповідна ну, духовна радість, духовна блада. Звісно, кошику ми радуємося. Це yeah. чисто земний вимір yeah. і так yeah. далі. Ось. І про кошику у Ветхому Завіті написано дуже багато. Слухайте, і сам Ян Златоуст у привітальному слові Пасхальному, яке ви вже yeah. згадали. Тілець упітаний, будь ласка, йдіть до трапези. Всі. Ну, там, як ви відмітили, що Христос всіх приглашає. Навіть хто не готувався, але радійте. Тому що в Старому Завіті, ну трапеза, це, ну, скажімо, прояв радості такої земної. Все-таки старий завіт, я старий завіт, і він жив земним переважно. Так, так, так. І навіть якщо згадати такі духоносні події, коли приходять ангели приходять до Авраама, так? Ну, Авраам як старозавітна людина, як він свою радість показав, він показав, що приказав там приготувати саме краще там, і тільця, і так далі. Ну, щоб показати, що дійсно він радіє, і ця радість проявлялася ну, таким зовнішнім чином, ну, накормити людину і так далі. І, звичайно, цей земний вимір, звичайно, присутній у нас. Ми цим живемо, і тому для нас Пасха це все-таки радість, якому розуміння, що вже можемо накрити стіл. Ми постились, утримувались, готувались до цієї радісної події, щоб стіл був накритий. Ну, але це земний вимір, як ви чітко відзначили, що все-таки. Новозавітна Пасха це домінанта духовна, щоб ми мали цю внутрішню радість, якщо немає трапези, немає тільця опитаного і так далі. Якщо взагалі нічого немає, але це є радість це саме велике, тому що це спрямовано вже у вічність. А саме ця вічність, вона якби показує себе нашим блаженством, коли ми робимо, виконуємо закон Христов, який ви відмітили, що звернути увагу на тих людей, які не мають цієї радості. Розділити з ними цю радість, наскільки це в наших силах, і це саме велика справа. Олександр, часто люди питаються, що на служителів етимологія, все-таки два слова. Скажіть слова Пасха. Тому що люди у нас на Закарпатті особливо для нас це, ну, передусім зовнішнє таке. Це поливанки, це станкошика, це Шовдар, це, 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 це щось таке, це писанка максимум. Але іноді люди не розуміють все-таки слова Пасха. Воскресіння розуміють, а от Пасха не завжди і не всі. Пасха означає, що смерть проходить мимо, смерть перемагається, смерть нас не торкається. Якщо брати історично етимологічно пасах це древньоєврейське слово, яке означає проходження мимо, Тобто, з місаки був кладень смерть, пройшла мимо в конкретному історичному аспекті, в якому, коли Господь поражав єгиптян за те, що вони не хотіли їх відпустити. Відпустити із цього полону, коли Мойсей приходив до фараона, серце фараона ожесточилось, він не відпускав. І тоді були послані так звані кари єгипетські. Ну, сама страшна кара це пораження дітей взагалі-то, залитись без потомства. І коли ангел проходив, то він обмінав доми цих людей, які мали вийти з цього Єгипту. Пасех проходження мимо. А вже в контексті це історична старозавітна Паска, ангел смерті пройшов мимо. А вже в Новозавітному нашої Пасхи це переможена смерть. Христос перемагає своїм Воскресінням смерть. І тому, бачите, це чисто етимологічно-філологічне поняття історично конкретно перейшло вже у такий духовний зміст нашої Пасхи, що наша Пасха це перемога над смертю, абсолютна перемога. Тобто, не для життя земного, що ти врятувався, щоб жити на землі певний час. А в вічності. І бачите, наскільки новозавітна Пасха вже має такий універсальний вічний зміст. І також це словечко етимологічно, історично, воно трансформувалось у нашу Пасху, яка вже кладається в свій зміст. Більш конкретно, як ви відмітили, Пасха навіть у нас називають у нашому регіоні. Благодатному Пасха це конкретне явище. це Якщо освячується, ну так би мовити, цей хліб, який готується, і так далі. Пасха. А якщо брати в такому історичному аспекті, це смерть проходить мимо, коли там були ці події в Єгипті. А для нас, християн, Христос перемагає смерть усіх нас. Дуже гарно дякую. Шановні глядачі, ми якраз розмовляємо з цим Олександром з приводу того Паски. Повернемося на одну секунду все-таки до стану кошика. Є дуже багато запитань до священнослужителів. Люди одні одних питають, чи можна в храм заносити Паску? До речі, це дуже цікаве теж питання. Звичайно, по канонах не можна. Повернемося до того, що Пасха це не стан кошика. Це, по-перше, це найголовніше. Іноді люди питають, чи можна класти в кошик. Такі гіркі, такі гіркі овочі, там чесник, цибулю, петрушку, окроп. Справа в тому, що в старому заповіті, про який зараз якраз дуже чітко сказав отець Олександр, коли було проходження мимо, ангел проходив мимо тих будинків, дуже цікаво, які були позначені жертовною кров'ю. Отже, спочатку був заколотий з вечора молоденьке молоденький ягнятко. Це був закон, писав так, і він його дотримуються дотепер в іудаїзмі, так? І е, це ягнятко мало бути спечене на вогні, і їсти його мали написано в Біблії з гіркими травами. Отже, е, це дуже цікаво, це мало про це, хто знає, навіть із вірян, таких вже. Е, е, які постійно ходять в храм не стільки. Теоретично, як практично, вже вивчили дуже багато у плані закону. Е, немає гріха в тому, тому що ось гіркі трави, про які йде мова, про які питаєте ви самі нас, про них сказано в Біблії. Звичайно, дуже важко у березні знайти там молодий часник, там, цибулю або ще щось, але це має місце бути в Біблії. Це дійсно так є. Іноді ще люди ставлять у кошить молоденького, такого випеченого з хлібу. Маленьке ягнятко. Ну, це знову ж таки про образ старозавітньої паски. Ну ця гіркота, бачка, і... як ви так, відмітили, вона має... для них вона мала і символічне значення, щоб вони згадували, як їм було погано так, колись, так. коли вони водили в рабстві, в пустині і так далі. Оця гіркота мала вказувати і на це. Ну, символічний зміст. Так, так. Можливо, навіть не стільки гастрономічний, скільки символічний так. для них. А для нас, християн, взагалі, це не має принципового значення, тому що наша Пасха це все. Це і Альфа, і Омега. Так, так що, що там буде чи гіркі травич? Отже, стан кошика це другорядний. Повторююся, пам'ятайте. Головне, як ви підготувалися, як ви провели і проводите Пасху. Стосовно того, люди часто питаються ще на служителів з точки зору практики, до яких пір вітаємо один одного, Христос Воскрес. Тут дуже чітко сказано в богослужбовому просторі, є богослужбовий статут. Напротязі 40 днів відбувається святкування Пасхи Христової. Потім відбувається віддання Пасхи. Отже, вітаємо з одного боку 40 днів один одного Христос Воскрес. З іншого боку, пам'ятайте, що святі отці 365 днів у році і все своє життя вітали один одного Христос Воскрес, радість моя. Це стан душі. Тут не можна дотримуватися якихось таких. Можете, хочете сказати, в листопаді Христос Воскрес, будь ласка, хочете в жовтні, будь ласка, хочете в липні, будь ласка. Отже, це стан душі. Так, богослужбов, ми вітаємо 40 днів, але на цьому не треба зупинятися. Це дуже важливий момент. І іноді ще. Люди питають. От питання нам надійшло: чи, хочу причищатися у світлий тиждень, чи потрібно дотримуватися посту? Практичне таке. Це звертайтеся з цим питанням кожен на місці до свого священнослужителя, до кожного пастиря. Взагалі, взагалі то дозволяють духівники, але повторюся: зверніться до свого священнослужителя, який вас особисто знає, ваше особисте моральне життя, ваше життя в пості. Скільки раз ви причищалися, сповідалися? Це дуже має важливе значення. Тому це, такі пастирські питання, будь ласка, звертайтеся ну, до них. Хотів ще доповнити років. додати до вашого цього питання, коли люди питають, з якого часу треба привітати з пасхальним привітанням. Від відмітили оці церкви. Ну, класичний приклад це преподобний Серафим Саровський, да, який. Саму радісну віску на протязі всього року і оголошував, коли до нього приходили. Він вітався цим паскальним привітанням, тому що це саме радісна подія. Я б хотів ще вказати на таке ну позитивне явище. Я просто замітив у нашому краї, в нашому Закарпатті, я замітив, тому що і раніше я пам'ятаю, що зараз наші люди вітаються пасхальним привітанням на протязі 40 днів. Це для мене було ну, таке, тому що раніше цього не було ну, по різним причинам, чисто об'єктивним таким. А зараз я це замітив, що ця традиція, вона ну, присутня. присутня. Олександр. І ще таке питання нам теж надійшло до нашої студії. Як вітатися у Великодній період? Христос Воскрес чи Христос воскресе? Ну, Христос Воскрес, це подія, яка відбулася, є крапка, є обмежування. Воно позбавлено минулого часу і майбутнього. От так само як ми співаємо на богослужінні буде ім'я Господнє», Ми не співаємо будь. Або буде в майбутньому. Христос Воскресе, Він постійно Воскресає. Слово Христос Воскрес означає подію, факт, акт, який відбувся. Він не продовжується, він не має життя. Отже, ми повинні вітати один одного. Христос Воскресе. Він постійно Воскресає, кінця Воскресінню немає. Був історичний день, коли Христос Воскрес, і від цього історичного дня. 2018 років Христос Воскресає щодня. Так само, як постійно богослужіння. воно не є одинаковим. Голгофа постійно відбувається, вона оновлюється, вона не повторюється. Ми літургія це не реквіум, і Пасха Христова це не реквіум, це не те in memory». Ми прийшли згадати колись, десь там було як є певні деномінації, про які ми не будемо зараз сьогодні говорити в ці світлі дні, які просто згадують Голгофу або Воскресіння. Християнство не згадує воскресіння. Воно живе ним, воно Бачка. постійно актуалізоване, воно відмічується. Це по суті, коли згадувати це свого роду такий історично, археологічний підхід, так, те, що так. колись було, а цим треба і жити це так, життя. Так, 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 не, ми не можемо забути, що Господь Воскрес і Він продовжує Воскресати. І для кожної людини, яка повірила в Христа, наприклад, 3 вересня, для неї 3 вересня буде Пасха Христова, тому що Христос вона повірила в Воскреслого. Для неї 3 вересня буде Христос Воскрес в її конкретно душі. Так само і Христос рождається чи родився. Ну, не може такого бути так. Господь родився, це факт. Але він постійно рождається. Ми падаємо, встаємо, як кажуть святі отці Григорій Зуміс, настоятель монастиря на Святі Горі Афон Дохі Ар, де є ікона скоропослушниця. Він каже так: Господь буде нас карати не за те, що ми грішимо, а за те, що ми не каємося». Отже, так само і тут ми повинні не просто Господь воскрес і забули за це. Ні, Господь постійно ми впали, ми повинні вставати. Ми постійно воскресати разом з ним, в ньому, через нього і бути постійно з ним. Це дуже важливі моменти, на які ми можемо можливо, можливо, зрозуміти. Я просто до також підключитись до цієї вашої думки, дуже такої чіткої, ясної. Що Христос приносить у наше земне буття обмежене часом і простором і вічність. Так що ці всі подія у вічності, тут уже нема кінця, як такого. Тобто -то час і, як так, так, такий да. зникає. Це так. також так. глибинний символічний зміст, якраз закладений у цю традицію, церковну нашу душу. Е, питання таке: як, як з'явився звичай дарувати крашанки на Пасху? Ну, є таке історичне передання, ну, факти: реально був імператор Тівєри, це правда, це історично задекларовано в різних істориків, Созумена і так далі. Коли була Марія Магдалина в епоху її, вона прийшла до імператора і піднесла йому подарок яйце і сказала з цим подарунком, що мій Бог воскрес. Він каже: Я не повірю до тих пір, поки це яйце не стане, не змінить колір свій. І дійсно в цей момент в його руках, відповідно до передання священого яйце змінило колір на червоний. І з того часу є такий звичай. звичайний. Духовний є. зміст, тому що саме яйце по собі як фізичний об'єкт, субстанція це образ життя, коли воно зароджується. А цим чудом, якраз було показано, що червоним кольором, а кольор червоний це також якби образ воскресіння, коли приходить. Життя у своїй повноті, так що бачите, тут досить гарно, ну скажімо, показано історична ілюстрація, який зміст складено у, у цю традицію таку продовжимо. У нас дуже мали залишилося дуже мало часу. Шановні глядачі, коротко так будемо в режимі бліц питання, відповідь. Іноді люди питаються ще на служителів. Як святкувати Пасху в такому. Побутовому житті. От, у нас на Закарпатті кажуть, це може робити на третій день. От, я, ми самі всі з села вийшли і розуміємо, це дуже прекрасно, що, наприклад, на Різдво, на Богоявлення, на Святу Трійцю, і на Пасху. Е е так, найголовніші це перші три дні. Але зверну, зверну вашу увагу на те, що в церковному календарі для священнослужителя цей календар є тільки доступний священникам, і кожен священник може вам його показати. Цілий тиждень відмічений червоним кольором. В древній традиції святкування Пасхи передусім повторюся про те, що ми говорили кілька хвилин тому. Це є богослужбові святкування, це є кожен день літургія. Це є е, е, хресні ходи читання Іванлі, і, і так далі. Це є радість, яку ви маєте тиражувати. Ви повернетеся до цього побуту, до землі, до режиму картопля, фасоля, кукурудза, тингериця, як вона і так далі. Це, це буде 365 днів у вашому житті. Виділіть викроїть час для справ милосердя, для самого себе. Переживіть цю Пасху по новому в кінці кінців в своєму житті. Попробуйте, спробуйте. Іноді кажуть, християнство це недосяжна релігія, там закони, канони, там все строго, все по шаблонах і так далі. Ви попробуйте пожити цими шаблонами. Ви побачите, що з Богом солодко жити, і ваші негаразди порівняні з любов'ю Божою, яку Господь проявив через народження і воскресіння, це є нічого абсолютно. Тому це дуже важливі моменти, на які ми мало-мало в нашому житті звертаємо уваги. Апостол пише: велика благочестя тайна, Бог з'явився у світі. Велика апостол не може коментувати це. Григорій Бослов каже, все інше, давайте вшануємо мовчанням. Ми не можемо говорити про події Різдва Паски до кінця. Ми, як люди обмежені про щось там, якісь речі піднімаємо, аналізуємо, дискутуємо, проводимо діалоги, монологи, але це все дуже-дуже мізерне, тому що те, що людина переживає в душі, в своєму серці, це неможливо передати будь-якими трактатами, словами, словосполученнями, висловами і так далі. Тому майте це теж на увазі. І е, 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 ще таке у нас питання, е, до якого ми хотіли звернутися на, на, на нашому е, початку нашої програми, що означає для, людині, для людини Воскресіння Христове. Ну, отець, Олександр, краще я вже не скажу, як сказав наш е, шановний гість, Воскресіння Христове це Альфа і Омега. -крапка. Господь настільки полюбив світ, що дав сина свого єдинородного, щоб він спас всіх нас. Отже, меж любові Божій немає. І квінтесенція християнства це Воскресіння. Ні одна релігія світу не декларує, не декларує те, що декларує християнство. Ні в одній релігії світу Бог не приходить і не любить так людину, як в буддизмі. Людина спасається і стає сама Буддою, хоча це не ім'я Бога, а стан душі. Але коли людина стає Буддою, тоді Будда їй не потрібен. Сама людина стає Богом. У нас ні, у нас Господь каже, без мене не можете творити нічого. Ми можемо самі обожнюватися, але разом з Богом, тільки крок-крок в крок з ним. Ми мусимо з вами пройти Голгофу. Але після Голгофи наступає Воскресіння. Тому для кожної людини Воскресіння Христове це є особиста Пасха. і навіть у в'язниці. Господь може бути Богом, і людина забуває за простір, за скорботи і так далі, особливо в побутовому житті. Тому Воскресіння Христове це є свято-свято, -свят, як батюшка сказав, празніково праздник. Це є перехідне свято, як ви вже замітили з нашої розмови. Пасха це є не постійне свято, воно перехідне, воно міняє постійно свої дати. Ми говорили про це багато часу, чому це відбувається так? Хто не почув, лише тільки, що включився в наш ефір. Подивіться нашу програму в записі на сайті нашої m-church.org.ua на відеоканалі Synopsis TV. Ми старалися сьогодні з нашим гостем про це говорити. А, на превеликий жаль, у нас залишається ще кілька хвилин до завершення ефіру, тому я з радістю надам слово нашому гостю, це Олександру Гуку. Ще раз вам дякую, очі, дуже гарно дякую. за те, що погодилися а, а, і прийшли до нашої студії. У вас є кілька хвилин поговорити з нашими глядачами. Долучки, по я темі. просто хотів би приєднатися <кхів> до вашої думки дуже гарною чіткою. Чому праздник свята саме великий? Та То тому, що це найвелика перемога і радість перемога над смертю, над небуттям. Тому що найвелика біда в нашому земному житті це все-таки смерть, про яку ми всі дуже добре знаємо і бачимо її, як вона присутня, наші страждання, наші тривоги. Наші наш, навіть часто відчай, і ми бачимо, що людина, коли далеко від Бога, вона може до якої думки прийти, що все проходить марно. є смерть, яка все перекреслює і нічого більше не залишається. Ну це саме страшна думка для всякої людини, саме страшна. Що смерть це абсолютне явище, абсолютний феномен. І вона настільки сліпа і безжалісна, що обриває людське життя в будь-який момент, скільки ми бачимо трагедії, несподіванок, як люди страждають, як вони мають цей страх і так далі. І виникає страх перед смертю, що вона не переможена, що вона існує, вона владичиться в цьому світі. І це демонструється, це показується. І, звичайно, у цьому відношенні якраз християнство, воскресший Христос, показав, що смерть це. Явище тимчасове, вона переможена, і це саме велика радість. І якраз Пасха цю радість і приносить усім нам. І тому я б хотів нашим дорогим телеглядачам у ці світлі пасхальні дні, всім нам побажати от відчуття цієї пасхальної радості, що смерті нема, а є життя вічне, у блаженстві поряд з Христом Спаситом. Дуже гарно дякую, отче за такі настанові теплі щирі слова. А від себе добавлю, браті і сестри, тільки одне: згідно біблійних текстологічних досліджень, в біблії згадується 365 разів слово Радуйтеся. Це доказано, показано. Є дослідження, є статті. Будь ласка, звертайтеся до інтернету, там є все описано, розписано. Отже, 365 днів нашого життя це цикл нашого року. Теперішній, як казав Бачка на початку програми, і Коперник про це писав, і е, інші астрологи, е, ми повинні постійно радуватися. Господь задекларував цю радість, Він її увіковічив. І, е, е, як пише Ян Златоуст, у своєму слові він насміхається над смертю. Він каже, смерть, де є твоє жало? Де твоя сила, де твоя переможна хода? Невже ти зруйнована? І Господь своїм Воскресінням не просто руйнує смерть, Він показує, що смерть це певний етап, після якого людина преображається. Тіло набуває ефірного стану, і людина стає іншою. Людина стає такою як Христос? Вона може крізь час проходити, крізь стіни. Людина не потребує фізичної їжі. Вона відбувається метаморфози в тілі. Душі і духці людині. Тому Воскресіння Христове, це за апостолом Павлом. Він постійно каже: радуйтеся і вдосконалюйтеся у Воскреслому Христі. І Він продовжує до Римлян апостол Павел писати, що якщо Господь не Воскрес, то і марне моє життя, воно не має сенсу. Воскресіння Христове наповнює наше життя сенсом. Господь нам каже, я чоловіче Воскрес і для тебе особисто. Так, ти мене не бачив фізичними очима, але я був присутній і є присутній в твоєму житті. Підійди до таїнств, приходь до мене в гості, в храм, я є там, я є всюди, в офісі, в маршрутці, коли ти крокуєш дорогою додому, я теж з тобою поруч. Просто ти мене в силу певних життєвих обставин не можеш або не хочеш побачити. Наше завдання побачити в житті Воскреслого Христа і крокувати разом з Ним. Він нам обов'язково допоможе в нашому житті. Я дуже гарно дякую, що ці кілька е, десятків хвилин ви були з нами. Нехай Воскреслий допомагає вам, благословляє ваше життя, радуйтеся, вдосконалюйтеся, несіть радість, тиражуйте християнство, будь де Не, не можна говорити про це Христа тільки в храмі. Говоріть про нього поза його межами ще більше, як в храмі, і тоді все в вашому житті буде добре. Благословення вам Божу, всі, всіх вам благ і вітаю вас з Воскреслим привітанням. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Нехай Господь допомагає і благословляє ваше життя.